Коли перемоги мало. Громадянське суспільство та Європейський суд з прав людини. Коли наші права не захищаються правовою системою нашої країни, ми маємо можливість звернутися до Європейського суду з прав людини. Та навіть якщо цей суд виносить рішення на нашу користь, наша справа часто вказує на серйознішу проблему, яка стосується не лише нас, а й багатьох інших людей в країні. Ось чому, окрім відновлення справедливості для окремої особи, країни також зобов'язуються виконати певні загальні заходи, які визначає Рада Європи. Ці заходи покликані запобігти подібним порушенням у майбутньому. На жаль, деякі держави не дотримуються виконання загальних заходів це може обернутися з невірою всіх причетних. Але це ще не кінець шляху. Ми часто можемо зробити більше, ніж думаємо. Розглянемо приклад Аміль директор неурядової організації, яка опублікувала на своєму сайті статтю з критичними поглядами на певні практики уряду своєї країни аміля арештовують і звинувачують у розпалюванні насильства та ворожнечі, його засуджують до чотирьох років позбавлення волі. Знаючи, що його право на свободу вираження поглядів було порушено, Аміль та його адвокат звертаються з позовом до національного суду, а програвши справу, вирішують звернутися до Європейського суду з прав людини. Цього разу вони виграють Аміля звільнено і йому присуджено грошову компенсацію. В якості загального заходу держава має вдосконалити національне законодавство з метою вирішення більш серйозної проблеми. Втім, нічого не відбувається. Рік за роком Аміль та його колеги бачать, як погрожують та заарештовують інших людей за подібними звинуваченнями. Вони починають кампанію з метою привернення уваги широкого загалу, ЗМІ та політиків своєї країни також. Вони збирають інформацію та подають звернення за правилом 9.2 – формальною процедурою для представників громадянського суспільства, мета якої довести, що уряд країни не повністю виконує рішення Європейського суду з прав людини. Вони подають звернення до комітету міністрів органу прийняття рішень Ради Європи. Який тепер має можливість додатково наполягати на виконанні рішення суду державою, щоб захистити свободу вираження поглядів таких людей, як Аміль. тож ми бачимо, що навіть за наявності належної правової системи лише дії людей здатні призвести до змін? Як представники громадянського суспільства ми можемо докласти зусиль і зробити міжнародну систему правосуддя дійсно ефективною. Коли однієї перемоги замало, дізнайтеся, що ще можна зробити.